Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Добрий день! Дай Боже всім мира і благословення. Ну, а як журналістика допомагає русинам у нинішній тяжкий час і що актуально для неї тепер? Русинська журналістика тепер стала активна не тому, що ся повисила демократія у державі. Проблема усе була за 30 років в Україні, а нині уже, навірно, класична журналістика в Україні практично завмерла. Не хочу казати, що вона пропала. Завмерла. Буквально вона є в якомусь нокдауні. Но благодаря новым технологичным возможностям, это интернет, эти сети, то є YouTube, Facebook, Twitter, Однокласники, там другі, то дало таку можливість, що люди оперативно почалися з'єднуватися в групи і почали давати таку інформацію, котрої, уви, і близько не може бути в інформаційному офіційному просторі. Перед навалом правдивої журналістики, особливо русинської, влада і чиновники почали придумовувати, як би придумати у Верховній Раді закон, по котрому лем то, що сказали чиновники, ото є правда, а якщо чоловік повість свою думку, свій погляд, то може навіть і судити за те, що він не согласний із офіційним, зачастую брехливим мненням. Та свобода, яку подарили інтернет людям, дуже серйозно напудила людей не лише в Україні, а і в цілому світі. Бо тепер не треба в газету писати, що будьте добрі, ідемо мало протестувати. Доста дати один клік, і 100 тисяч людей получають інформацію. Но ми хочемо повісти, що наші русинські журналісти не пользувалися такими прийомами злима, щось. Наоборот, тільки лише може сообщати нашим русинам, що відбувається у світі. Ми із радістю дивимося, як у Словакії президентка Словакії приходить у Русинський музей і каже русинам Словакії: ви маєте гордити свою ідентиту, свою ідентичністю, бо історія русинов на Словакії – славна історія. Ми собі представляємо, якщо б чиновник такий повів то в Україні, завтра б вже дві головні справи на нього відкрили. Як то гордитися русинством, так воно ж чистий сепаратизм, або якийсь там уже тепер ізмена родині. Тобто практично ми увиділи, благодаря журналістиці русинській, що яка різниця між навіть рядом Словакія і нашу державу. Ну, принципіальна різниця. Там президент держави каже русинам гордиться своїм русинським, своїм словом русинським, свою літературу, свою історію, а той кажуть, не смієш, бо ти враг, бо ти сепаратист, бо тебе будуть судити. І повім вам так, що чесна журналістика русинська ніколи не переходила з великою критикою держави, чиновників. Но от офіційна державна інформаційна машина також за цей час продовжала грубо неправду писати і особливо в адрес русинов виражати различні погрози. Що касається того, що у цей час ми бачимо, як по Україні захвачують православні храми і перед лицем поліції б'ють людей, б'ють священників, поліція ніч не робить, ми зрозуміли, що то не ладно у державі. Якщо тебе будуть бити, а ти захисту не маєш, а попробуєш захиститися сам, та же поліція тебе буде тягнути в суд, як і на днях тягнула поліція в суд журналістів, бо журналістка просила, питання задавала, а на неї напали. Замість того, щоб поліція защитила журналістів, і ту журналістку взяли її на силу, і нібито пиши заяву, але фізично її вивели і відвели. Це означає, що, уви, все-таки держава і чиновники не
стали кращими за цей період карантина. Наоборот, починають увидіти, що від карантина їм дуже можна воспользувати. Люди загнати в дома, туди можеш прийняти закон про землю, закон проти церкви, закон проти прав русинов, проти національних меншин. І в результаті, знову кажу, як і в світі, так і в нашій державі журналістика розділилася на дві частини. Офіціальна, полубрехлива і свободна, котра має казалася демократична, об'єктивна і котра напоминала все державникам, що є стаття 34, що ви нас додіваєте, що ви нас пужаєте та приписуєте нам, що ми неправду пишемо. Неправда? Укажи. І так, я вітаю ще раз журналістів наших русинських, тих молодих хлопців, котрі взялися активно захищати нашу ідентичність. Напомню, я би хотів передати і вітання всім русинам на Словакії, і в Чехії, і в Польщі, і по цілому світу. І їм подякувати за те, що іменно вони, і їхні юристи, їхні журналісти многое дали нам, указали нам приклад, і наші журналісти тим воспользувалися. А також подякувати і президентові Словакії за те, що вона закликала русинов радуватися і гордитися своєю ідентичністю, так як закликав мене і президент Чехії, котрий сказав, та ви, русини, були при Чехословакії, такими зоставайте, бо це право людей. Наоборот, місні маленькі пігмеї, журналісти, различна така недоросль, прийшли і почали у своїх статтях угрожати, видумувати, клеветати, і в результаті вони, або народ їх причислив до офіціальної, уве, далеко не об'єктивної і нечесної інформації. Історія дасть їм ліпшу оцінку, як ми. Бог, звісно, дасть майточну. Ми же кажемо, слава, що наші журналісти оказалися на висоті, ганьба, котрі ті офіціальні прислужники оказалися у великому позорі, бо знову оказалися слугами тих людей, які в своїх поступках і законах і діях пішли проти народу. На цьому завершуємо нашу програму «Живий русинський язик». З вами була Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Будьте здорові! З Богом святим!